камені. Ми говоримо про міста, в яких ми жили, які відходили в ніч, мов кораблі у зимове море. Про міста, які раптом втратили здатність опиратись. Про те, що відбувалось на наших очах, як циркова вистава, під час якої гинуть усі акробати і веселі клоуни. І ти дивишся на це заворожено, не відриваючи погляду, непомітно виростаючи серед циркових декорацій. Щось подібне сталося з нашими містами, їх просто відібрали в нас, доки ми сиділи, сміялись, дивлячись, як хитрі клоуни з пітними долонями стрибують крізь вогняні обручі, лишаючи по собі запах паленої шкіри, горілий дух пекла, який вони приносили в наше життя. Ми згадуємо тепер усіх, з ким доводилось перетинатись в одних коридорах. Двірники, нічні продавці хліба, сірі, мов обгортковий папір, квартирні злодії, таксисти з клаксонами замість сердець, діти, які виростали поміж старих меблів, що пахли лісом та морем, ціле місто робітників і дрібних перекупників, щемкої базарної бідноти, яка розганяла своїми криками осінній туман. Перехожі, з якими разом доводилось потрапляти під дощ на трамвайних зупинках. Старі пролетарські замашки, вагони-підземки, набиті безробітними, мов магазини, патронами. Які слова, подяки і розуміння висловлювали ми долі за те, що кинуло нас серед нічного співу цикад до глибоких під'їздів. За те, що над нашими головами горіло це приміське повітря, здатне перепалити залізо і камінь. І ось тепер ми говоримо про тих, хто відібрав у нас наші міста. Про міста, які помирають, ніби домашні тварини. Про те, що нас позбавили ключів та паролів, за допомогою яких ми відчиняли двері лікарень, проходячи поміж світлом і темрявою ранкових аптек, де зблискувало на сонці все знеболювальне цього світу. Все так. Нам не буде боляче. Ми просто збираємо речі, рушаючи вслід за вогнями, які світять нам із пітьми. Хто прийшов до влади в наших містах? Хто ці чоловіки з тисячою голок, всаджених в горло, від яких їхні голоси стають холодними і небезпечними? Хто ці крикливі клоуни, котрі стоять і вирішують, чи слід пробивати нашим будинкам серця і випускати з них теплу малинову кров? Їхня політика – бите скло, яке вони сиплять тобі під ноги, примушуючи рухатись за ними, не стояти на місці. Їхня політика – це канати замість краваток на їхніх шиях. Міцні мотузки, за які їх підвішують, коли вони виходять із гри. Ось вони сходяться всі разом в своїх чорних костюмах, схожі на сажотрусів. На сажотрусів, що прийшли до влади, тепер просто не знають, з чого їм починати. Але запитаю в них, що вони зробили з будинками, в яких ми жили? Чому вони виловлюють, наче псів, усіх, хто бачив їхнє обличчя без гриму? Запитай, що там у них під чорною тушею? І коли вони нарешті залишать у спокої понівечену інфраструктуру дерев? Коли вони повернуться туди, звідки прийшли? І звідки їх насправді ніхто не кликав? Ей, сажотруси, ваші збиті долоні, в які ви б'єте, плескаючи від задоволення. Занадто багато фарби і крові запеклось у вас під нігтями. Ви пролазите в наші помешкання через вікна і балкони. Ви прослизаєте в наше життя, виносячи з них спокій і впевненість. Ваша гнила пропаганда, якою ви засипаєте підвали і дахи, вона розкладається просто між нами, отруючи водойми, з яких ми вперто намагаємось пити. І тому що нам ніколи не повернутися в ті будинки, на ті загальні кухні, де повітря було червоне від сонця і снігу. Тому що навіть пам'ять вони випалюють своїми машинами. Я говорю про холод, про тонку павутину помирання, яка з'являється в дитячих кімнатах і коридорах, що виходять просто в минуле. Бо чим і наші спогади? Наші спогади – це прапори, які ніхто не опускає, незважаючи на те, що влада давно і надовго змінилась. Бо доки ми дивилися, як золоті птахи з палаючими язиками вилітали з рукавів чергового циркача, доки ми заворожено слідкували, як із наших кишень безнадійно зникають монети і ключі від поштових скриньок, доки ми всі були закохані у весь цей цирк, вони перекуповували нашу пам'ять, всю нашу нерухомість. Скажімо, наше нерухоме небо або нерухомі планети, що стояли за нашими вікнами. Вони просто робили свою роботу, доки ми намагались відчути, як час виникає і починає світитися в темному прокуреному просторі циркової вистави. Фінанси – це повітря, яким ми дихаємо, пояснювали вони. І коли нас позбавляють цього повітря, наші легені розриваються, наче торпеди. Ми знаємо ціну твоєму минулому. Ми знаємо ціну твоєму голосу, який ти тримаєш при собі, ніби столове срібло. Ми знаємо ціну всім твоїм сумнівам. Ми знаємо ціну всій твоїй злості. Фінанси – це трава, яка не обов'язково належить тому, хто підстригає газони. Для нас ці міста – лише канали, яких ми полюємо на чорних акул фінансової стабільності. Лише озера, наповнені потопельниками, яким ми теж знаємо ціну. Але нам із тобою. На кого нам нарікати? Ми самі здали їм все, що в нас було. Ми здали їм міські рослини і пам'ятники поетів. Ми здали наші підвали і будки для ремонту взуття.
Ми просто стояли і дивилися, як наші міста зникають в грудневому тумані. Тому давай, повертайся. Ще можна все відіграти. Вони все одно не можуть вибити з нас нашу прив'язаність до цієї географії. Вони нічого не зможуть вдіяти, якщо ти повернешся і все пригадаєш. Наговорюючи знову те, що встигло забутись. Витягуючи з пам'яті імена, як інструменти з футлярів. Вибираючись на піщані дюни дитячих снів. Щоби нічого не втратити. Щоби все повернути.